Вот так это дело происходит. Находимся в Швейцарии. Зараз у нас 16.30 по Тахо, 15.30 по їхньому, 4. Сьогодні у нас квітня, 2019 рік. Коліга в рації казав, стоїмо 6-10 часов утра, а я буквально тут часа 2-3, мабуть, часа 3 вже стою. А сніг то сипе і сипе далі. Як буде далі, не знаємо. Стоїмо далі. Це в нас перед Готардо. Там буквально ще пару кілометрів з'їзд на паркінг-контроль Готардо і підйом, там кілометрів 20 підйома вгору до Готарда. Кілометрів 25, може, до Готарда, може десь так. Стоїмо в сторону Італії. В общем, якось так, стоїмо далі.